Якщо вам здавалося, що після SU7 та Huawei U7 Xiaomi вже показала все, чим може здивувати автомобільний ринок, то сьогодні є привід переглянути цю думку. Адже компанія несподівано зайшла в абсолютно інший сегмент. І, чесно кажучи, саме такого кроку багато хто очікував. Сьогодні, 30 липня, Xiaomi офіційно представила перші дві моделі абсолютно нової лінійки Sky Nomad, орієнтовані на сімейні подорожі та далекі поїздки. Це гібридні кросовери N90 та N70. Глава компанії Лей Цзюнь позиціонує новинки як інтелектуальні сімейні автомобілі з просторим і трансформованим салоном. І це вже зовсім інший підхід у порівнянні з оптічними та спортивними SU7 та Huawei U7. Флагманом серії став N90, причому перша цифра 9 тут обрана не випадково. За китайською традицією вона підкреслює належність моделі до сегмента великих флагманських кросоверів. Автомобіль отримав семимісний салон, а N70 стане компактнішою версією з 5 місцями, зберігши при цьому загальний стиль дизайну. На чистій електротязі нові моделі зможуть долати до 370 км, а загальний запас ходу з повністю заправленим баком перевищить 1500 км. Саме такі гібридні кросовери зараз мають величезний попит у Китаї. Тому Xiaomi виходить одразу в один із найбільш конкурентних сегментів ринку. І це дуже важливий крок для бренду. Тож давайте розберемося, чим Sky Nomad N90 та N70 планують дивувати та чи мають вони шанси стати новим хітом. N90 та N70 виконані в єдиному фірмовому стилі. Обидва кросовери отримали масивну передню оптику, прямокутні задні ліхтарі та досить строгий утилітарний силует. При цьому жоден із них не нагадує стрімкі та оптічні електромобілі основного бренду Xiaomi. Якщо й шукати схожість, наприклад, із Xiaomi Huawei U7, то вона помітна хіба що в дизайні передньої оптики. І там фари доповнені двома світлодіодними смугами, які перетинаються. В іншому новинки виглядають цілком самобутньо. Вони мають кутастий кузов із досить простим оформленням, мінімум складних виштамповок, високий капот, велику оптику та масивні задні стійки. Спереду привертають увагу напис Sky Nomad, великі трапецієподібні повітрозабірники та напівприховані дверні ручки. Є й незвичайне рішення з центральними ковпаками коліс. Незалежно від обертання вони зберігають вертикальне положення. А на даху встановлено лідар, а по всьому периметру кузова розташовані камери, які відповідають за роботу передових систем допомоги, водієві та функцій інтелектуального керування. За габаритами моделі відрізняються сильніше, ніж може здатися. Ширина в них однакова – 1998 мм. А ось довжина суттєво різниця. N90 за довжиною – 5285 мм, тоді як N70 – 4960. Різниця становить майже 33 см. Через це у N90 довший задній звис і більша колісна база – 3080 мм проти 2950 у N70. Крім того, у N90 довша частина кузова за другим рядом дверей, оскільки там передбачено третій ряд сидінь. Це помітно змінює пропорції бічного скління у порівнянні з молодшою моделлю. За висотою також є різниця – 1825 мм у N90 проти 1785 у N70. Споряджена маса молодшої версії становить близько 2,5 тонн, тоді як у старшої близько 2,8 тонн. Якщо N70 може комплектуватися колесами діаметром 19 або 21 дюйм, то для флагманської версії передбачені лише 21-дюймові диски. Щодо підвіски, то спереду встановлена незалежна конструкція на двох поперечних важелях, а ззаду – 5-важелева схема. Також для кросоверів передбачена пневматична підвіска з діапазоном регулювання висоти 80 мм. Головний акцент у обох новинок, звісно, зроблено на силовій установці з подовжувачем запасу ходу.
Система підтримує бензин з октановим числом 92, 95 і 98, тож жодних особливих обмежень щодо пального немає. Під капотом встановлений 1,5-літровий 4-циліндровий турбодвигун потужністю 152 сили, але без прямого зв'язку з колесами. Його завдання – працювати як генератор, заряджаючи акумулятор, який уже живить електромотор. За заявою Xiaomi, двигун вирізняється високим піковим ККД – понад 44%. На кожен літр пального він здатний передавати в електричну систему близько 4 кВт-годин енергії. Базовий N70 оснащується одним переднім електромотором потужністю 286 сил і літій-залізофосфатною батареєю ємністю 52 кВт-години. Лише на електротязі такий автомобіль може проїхати до 270 км за циклом WLTP. Середня витрата пального заявлена на рівні 5,7 літрів на 100 км. Якщо цього буде недостатньо, передбачені й повнопривідні версії. Така система буде доступна для N70 Max і стане єдиним варіантом для N90. Схема тут така. Спереду встановлений той самий мотор на 286 сил, а ззаду – додатковий електродвигун потужністю 136 сил. У сумі силова установка видає 422 сили. Але головною особливістю лінійки Sky Nomad є акумулятор. Виробник заявляє, що це найбільш ємна батарея серед автомобілів із подовженим запасом ходу у своєму класі. Її ємність становить 76 кВт-годин, і це вже цілком можна порівняти з акумуляторами багатьох повноцінних електромобілів. На електротязі N70 здатний подолати до 370 км, а N90 – до 360 за циклом WLTP. Далі в роботу вступає бензиновий генератор. У N90 встановлений паливний бак на 60 літрів, і загальний запас ходу всієї системи сягає 1705 км. У N70 бак менший – 45 літрів, а заявлений сумарний запас ходу становить 1461 км. Звісно, ці цифри розраховані за китайською методикою, тому в реальних умовах експлуатації вони будуть нижчими. Але навіть так показники виглядають дуже переконливо. Середня витрата пального заявлена на рівні 6,2 літрів на 100 кілометрів. Батарея також підтримує швидку зарядку. З 20 до 80% її можна зарядити приблизно за 18 хвилин. З динамікою також усе добре. Передньопривідний N70 розганяється до 100 км на годину за 5,7 секунд, повнопривідний N70 Max – за 6,1 секунду, а N90 виконує цей спринт за 5,9 секунд. Інтер'єр – це окрема історія. Обидва кросовери роблять ставку на універсальність. Але якщо N70 пропонує лише класичну п'ятимісну компоновку, то N90 буде доступний у семимісному виконанні. Перед водієм розташований майже 9-дюймовий екран панелі приладів, а за мультимедіа відповідає 16,1-дюймовий сенсорний дисплей. Доповнює цю картину 20-дюймовий проекційний екран. За звук відповідає фірмова аудіосистема з 25 динаміками загальною потужністю майже 5000 Вт. У салоні є рішення, які більше нагадують мінівен бізнес-класу. Наприклад, крісла першого ряду можуть розвертатися на 180 градусів, а між ними встановлений електрорегульований підлокітник, на який можна встановити опційний складний столик, і його можна переміщати вздовж салону. У нього інтегровані 9-літровий холодильник, 4 підстаканники та блок керування кліматичною системою. Заднє сидіння можна перетворити на велике спальне місце або розкласти для перегляду фільмів на 21,4-дюймовому екрані, встановленому на стелі. У Xiaomi окремо наголошують, що третій ряд у N90 зроблений не просто для галочки. Там справді достатньо простору, і за потреби він може прийняти навіть 3 пасажирів. При цьому вже у базовій комплектації перші 2 ряди отримують електроприводи, підігрів, вентиляцію та масаж.
Середній ряд додатково оснащується режимом нульової гравітації та висувними підставками для ніг. Усі сидіння вже стандартно оздоблені шкірою, а сам салон пропонує безліч варіантів трансформації. Із практичністю також усе гаразд. Наприклад, семимісний N90 пропонує 577 літрів простору за третім рядом сидінь, а якщо його скласти, об'єм збільшується до 1831 літра. І N70, і N90 вже можна попередньо замовити в Китаї. А тепер найцікавіше – скільки коштуватимуть ці кросовери? Xiaomi оголосила попередні ціни. Повнопривідна версія N70 Max оцінюється приблизно у $38 400, а флагманська модель N90 – $44 300. При цьому вартість усієї лінійки N90 не перевищить цей поріг. Для таких кросоверів ціни виглядають справді конкурентними. Втім, це вже стає звичним підходом Xiaomi – пропонувати багато технологій та оснащення за відносно доступні гроші. Ну що, друзі, на цьому будемо прощатися. Якщо відео було для вас корисним або просто цікавим, підтримайте канал підпискою. Це як повний бак перед довгою поїздкою. Без вас далі ніяк. Напишіть у коментарях, що думаєте, чи поділіться власним досвідом. І якщо знаєте когось, хто живе автомобілями так само, як і ми, поділіться цим відео. Нехай у нашому автопарку стане більше однодумців. Побачимось у наступному випуску. Не перемикайтесь.